сторону поля. Вони є в Києві, Харкові та інших футбольних містах України. Багато років люди з особливими потребами підтримують і свою улюблену команду у Дніпропетровську. В особливих футболках сьогодні вийшли гравці як Дніпра, так і Шахтаря. Цей матч, який весь тиждень проходить під гаслом «Футбол для всіх, доступ для всіх», це означає, що особлива увага приділятиметься людям з особливими потребами, щоб вони на рівні з усіма могли дивитися футбол. Але раніше кожен із них був сам за себе і з усіма своїми проблемами. Кожен намагався впоратись самотужки. Часи змінюються, і тепер з усією впевненістю можна сказати, у нашому місті з'явився організований рух парафанів. Нещодавно перша група вболівальників відвідала учбову тренувальну базу футбольного клубу «Дніпро». Привід та час зустрічі був підібраний у надзвичайно цікавий та відповідальний момент. Дніпро готувався до матчу проти італійського Лаціо. Тому така зустріч напередодні подорожі команди до Риму мала подвійну ціну, як для гостей комплексу у Придніпровську, так і для самих гравців та тренерського складу команди, яка у останніх іграх грає не дуже впевнено. Такі зустрічі потрібні, і щоб футболісти бачили, що за них переживають всі. І перед такою грою, як з Лаціо, то звичайно, дуже позитивні емоції. Ну, для мене то однозначно. Ну що, тяжела шапка Мономаха, але я помогу. Євгеній це. Я розумію, болівальників, їм не інтересно, що там в нас робиться всередині команди. Їм треба, щоб команда виходила і показувала гру. І ми постійно про те говоримо футболістам, що треба відкинути на задній план всі там якісь нюанси такі. А вийшов на поле, значить, треба відпрацьовувати з першої до останньої хвилини. А не так, тому що то неправильно. І ще раз повторюю, ми граємо для вболівальників і треба виходити і показувати свої найкращі якості. Це я знаю точно. Тож, мабуть, такі зустрічі дійсно зможуть додати мотивації і гравцям, і прихильникам команди. Спостерігаючи за спілкуванням, склалося відчуття, що всі тимчасові негаразди можна подолати тільки разом, підтримуючи одне одного. Про це казали і фанати, і їх улюбленці. Звичайно, це ми шалена підтримка, ми розуміємо, що те, що я казав, що чекаємо в будь-який час на базі, завжди база не відкрита, так що дуже приємно, адже в мене такі хороші знайомі є у Львові, я десь намагаюся мені допомагати, бути з ними так само, десь зізванюємося. Ну, приємно, адже дійсно люди от переживають, з якими вони от нас на базу приїхали, такою посмішкою, і віряться, побажали нам удачі. Постоянно посічав матчі, все це було, але на самій базі не приходилось бувати, це перша поїздка. Я болельщик Дніпра з вже 10-літнім стажем. Постоянно посещаю футбольные матчи, очень люблю Днепр. Был на финале в 2004 году в Киеве, когда играли с Шахтером. И, в общем-то, надеюсь на то, что наша команда будет выступать, побеждать. И вообще Днепр самый лучший будет не только в Украине, но и в Европе. Очень любим футбол с мужем. Всегда ездим по возможности. Коли команда виграє, багато знайомих, багато друзів. Коли програє, то ти вже бачиш реально, хто в тебе друг і хто з ким ти залишився. Так що, на жаль, от футболка професія постійно живе в критиці. Тільки інша справа, хто як її сприймає. Все одно будемо їх в будь-якому випадку підтримувати, навіть якщо у них щось буде не виходити, ми завжди з ними. Это очень важно, потому что они для нас больше, чем спортсмены, больше, чем футболисты. Они для нас герои, которых мы любим, на которых мы приходим. И поэтому, когда у нас есть возможность с ними пообщаться, их увидеть, поддержать их, это для нас очень важно, и мы надеемся, что для них это тоже приятно. Шикарно. Простые ребята, свободно можно с ними общаться, конечно. Условия для них созданы хорошие, поэтому пожелания только, щоб постійно виігрували і радували болельщиків. Однозначно, це футбол, це така гра, коли всі разом. І вболівальники, і футболісти, є цей прямий зв'язок. От як зараз люди приїхали на базу, звичайно, все приємно. Ми поспілкувалися, це досить все відкрито. І коли всі разом буде результат, коли десь щось не виходить, то звичайно, і є критика, повірте, звичайно, це і сприймається. І так що я вірю в те, що коли ми об'єднаємось, а я впевнений, у нас
класні фанати, класні ультрас і вболівальники не тільки в Дніпрі, але й по всій Україні. Так що вони нас вірять, і ми будемо старатися не опускати ту планку, ми підняли в новому сезоні. Упродовж перебування на базі почесні гості не обмежились спостеріганням лише за тренувальним процесом та, звісно, спілкуванням з командою. Представники клубу провели цікаву екскурсію по всім об'єктам тренувального табору. Та навіть дозволили провести невеличкі змагання між представниками парафан-клубу та ведучим програми «По той бік поля». Переміг хороший настрій. Від такого заходу дійсно переможцями стали усі – і учасники, і організатори. І все ж таки хочеться додати, що увага до людей з особливими потребами не повинна закінчуватись однією акцією. Ці люди потребують не так багато за своє фанатське серце та підтримку. Мы попросили изначально побывать на базе, нам в этом, конечно, не отказали. Вот мы общались с Вадимом Тахтериным, с Юрой Проданом. Это общение всем очень понравилось, все в жутком восторге. Хотелось бы это продолжать, это общение и с руководством. Большие люди футбола к нам так немножко с осторожностью. Сейчас мы только начали, зародилось это в наше парафан-движение. И потихоньку на нас обращают внимание, но хотелось бы, конечно, больше, чтобы на нас обращали внимание. Недавно нас приглашали на конференцию в преддверии Евро-2016. Проводила это под эгидой УЕФА, называется организация КАФЕ. Вот, и там мы увидели, насколько вот в Европе относятся к болельщикам с ограниченными возможностями, какое там отношение, как все, насколько все круто там построено у них. Буквально на каждую мелочь обращают внимание. Конечно, хотелось бы, чтобы и у нас так было. Потихонечку, конечно, со строительством Днепр-арены все это у нас улучшилось. Хорошо общаемся с директором стадиона. Они на нас обращают внимание, помогают, если какие-то вопросы, но хотелось бы, конечно, большего. Например, вот как аудиовизуальные комментарии, пока что мы не можем себе позволить этого. И хотелось бы еще, есть такая задумка, чтобы организовать два автобуса на левом и на правом берегу, чтобы перед матчем собирали ребят с ограниченными возможностями, кого нет самого собственного автомобиля, кто не может добраться до стадиона, и после матча развозили. С руководством клуба вообще никак не налажено общение. У нас налажено общение только вот с директором стадиона, который вот непосредственно, где мы там находимся, Виктория Аркадьевна нас слышит, а само непосредственно руководство клуба с нами вообще никак не общается. Хотелось бы, конечно, с ними иметь какой-то диалог. Перші кроки на зустріч зроблено, і це дійсно чудово. Але потрібно продовжувати, бо якщо у команди є така підтримка, то вона дійсно може називатись командою з великим серцем. По ту сторону поля